Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Розпочнемо з приємної новини. За поки що неофіційною інформацією Польської асоціації ЗМПД, Міністерство фінансів Польщі відтермінувало своє рішення запровадити 200-літрове обмеження на пальне, що ввозиться до цієї держави. Такому кроку передувала колосальна робота як з боку Польської асоціації на чолі з паном Яном Бучиком, так і АСМАП України. Подробиці на сайті нашої профільної асоціації. А цими днями з азербайджанської столиці Баку повернулася українська делегація, котра брала участь у роботі змішаної двосторонньої комісії з питань автоперевезень. За результатами роботи, кількість азербайджанських дозволів для українських перевізників цього року буде збільшено. Нагадаємо, що нинішня квота двосторонніх та транзитних дозволів становила 2200 штук, плюс 1100 документів, що дають змогу перевозити вантажі до третіх країн та з них. Під час нинішнього засідання двосторонньої комісії сторони акцентували увагу на збільшенні товарообігу між Азербайджаном та Україною. Відтак вирішили збільшити квоту саме тих документів, котрі дають право здійснювати двосторонні та транзитні перевезення. Ми збільшуємо квоти дозволів у змішаних комісіях при зустрічі з нашими міжнародними колегами. Ось вчора і сьогодні наша делегація перебуває в Баку, в Азербайджані, де також ми збільшили квоту перевезень. Я буквально з аеропорту приїхав з прекрасної країни Азербайджан, з міста Баку. Наші колеги передавали вам вітання. Вчора ми ввечері мали офіційне завершення наших процедур. Вам передають вітання, а вітання в кількості 400 дозволів. Я думаю, це непогане вітання. Також під час зустрічі сторони встановили дозвільну квоту на наступний рік. А ще обговорили питання оформлення дозволів на кордоні відповідно до азербайджанського закону про державне мито. Нагадаємо, Азербайджан – єдина країна, де на кордоні можна придбати будь-який вид дозволу і виконати перевезення без прив'язки до залишку контингенту відповідних документів. Минулої суботи ми розпочали розповідь про звітну конференцію АСМАП України. Втім, питань, що порушувалися на цьому поважному форумі, було так багато, що деякі залишилися за кадром. Тому просто зараз ми продовжуємо наш невеличкий звіт. Конференція вже вкотре підтвердила, що одним із найболючіших питань для міжнародних перевізників залишається дозвільне. Сьогодні, коли ще не закінчилося перше півріччя, воно, звісно, стоїть не настільки гостро. Однак і перевізники, і працівники секретаріату асоціації чудово розуміють справедливість приказки про необхідність готувати сани влітку. Саме тому уже тепер намагаються убезпечитися від можливих форс-мажорів ближче до кінця року. Зокрема, уже направлено звернення до польської сторони з проханням додатково виділити українським перевізникам 30 тисяч дозволів на автомобілі екологічного стандарту Євро-5. І зараз, коли ми розуміємо і розуміли, і підтримання міністерством, що ми вибираємо машинами стандарту Євро-5, дозволи стандарту 3-4 і нижче, то звернулися з листом до Міністерства транспорту Польщі, інфраструктури Польщі. Але до цього часу питання не вирішено. Ще складніше відбуваються перемовини з румунською стороною. Буквально за кілька днів до проведення звітної конференції у Чернівцях відбувся двосторонній транспортний форум, де порушувалося і дозвільне питання. Попередньо було домовлено, що уже незабаром офіційний Бухарест виділить для українських перевізників 4 тисячі транзитних і 1000 двосторонніх дозволів. Таких тяжких переговорів я відверто ще не переживав. Ми практично 2 дні були на одному і тому ж питанні. А ви знаєте, скільки на руках сьогодні румунських дозволів, які закінчились 2 місяці тому? Я вам скажу, десь 1/3, мабуть. Дефіцит виникає ще й через те, що досі не вдалося подолати корупцію під час видання дозволів. Над цим питанням у Міністерстві інфраструктури нині активно працюють, готуючи зміни до наказу номер 757. Зокрема, планується запровадити систему попереднього бронювання документів. Його перевізник зможе здійснювати особисто, користуючись власним електронним кабінетом. Після цього буде 7 днів перевізника, щоб цей дозвіл фізично отримати на ПВД. Під час внесення відповідних даних на бланк дозволу, на бланк також буде наноситись відповідний QR-код, який напряму буде прив'язувати цей дозвіл до конкретного перевізника.
Очікується, що така система бронювання щонайменше з якоюсь однією країною запрацює уже до кінця року. Чимало уваги під час звітної конференції АСМАП було приділено питанню вітчизняних автошляхів. Як відомо, цього року вперше почав реально наповнюватися нещодавно створений Державний дорожній фонд. Відтак, неабиякі сподівання перевізники покладають на розрекламований владою дорожній бум. Попри весь скепсис стосовно даних обіцянок, цього року дорожні роботи у багатьох регіонах справді ведуться доволі активно. Залишається сподіватися ще й на якісне виконання. Показово, що на одному з останніх засідань Кабінету міністрів питанню якості дорожнього будівництва приділялася неабияка увага. Є декілька рівнів якості. Це операційний контроль, який здійснює підрядник. Це контроль, який здійснює замовник, який підписує форму виконаних робіт і платить за це гроші, несе повну відповідальність. Це, як сказав Леонід Михайлович, може бути моніторинговий контроль, його здійснює на замовлення Укравтодору згідно укладеного договору дорякість, дорожній контроль якості. І саме головний контролер на роботи з капітального ремонту згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, це інспекція архітектурно-будівельного контролю. Питання контролю якості справді є гострим, і я так бачу, коли задавали питання пану Федоренку, це питання фактично було основним. Ми вживаємо зараз заходів відповідних. Будемо вносити відповідні зміни в деякі нормативні акти для того, щоб цей контроль якості був незалежним. У процесі обговорення нагальних питань більшість автоперевізників не стільки критикували ті чи інші владні недопрацювання, скільки пропонували власні кроки для поліпшення ситуації. І це надзвичайно показово, адже свідчить про намагання знайти порозуміння і не вдаватися до крайніх методів боротьби. Скажімо, стосовно забезпечення справді ефективного габаритно-вагового контролю, перевізники пропонують наступне. Є ключові точки концентрації машин з перегрузом. Да? Це порти, це області, де активно відбувається сільськохозяйственні роботи. Достатньо зробити показательних 3-4 пункти вісового контролю під нашим контролем. Представителі АСМАПа, представителі здесь поліції вже, к сожалению, нет. Ми можемо спокійно показати, що за місяць один пункт вісового контролю може привести десятки мільйонів гривень в бюджет. Як відомо, нині триває активна робота стосовно створення електронної книжки МДП. Перевізники пропонують піти ще далі і вже невдовзі запровадити електронні дозволи. Ця впровадження цієї системи не тільки якось унеможливить ті зловживання, які зараз є при розподілі дозволів, але і зекономить багато часу і коштів на передачу і обмін дозволами між країнами. В умовах дозвільного дефіциту величезною проблемою є видання документів тим перевізникам, котрі не мають відповідної ліцензії. Намагання вирішити це питання помітні лише останнім часом, однак і тут чиновники не завжди діють з урахуванням інтересів добропорядних підприємців. Поновити дані по ліцензуванню, така проблема виявилася, що я не думаю, що кожен з вас, хто ваші підлегли приходили, з першого разу це робили. Моє підприємство три рази подавало документи. Перше, то не треба прицепи. Я кажу, вичеркніть їх і прийміть без прицепів. Ні, треба зробити правильно. То доручення якесь придумали на додачу даних. Це ж не отримання ліцензії, це просто люба особа може принести документ, який з печаткою підприємства, з поновленням даних. Звісно, за час, що минув з моменту проведення попередньої конференції, вдалося домогтися неабияких зрушень. Більшість із них стали можливими завдяки зусиллям профільної асоціації, котра уже не перший рік виступає своєрідним локомотивом виконання затвердженого плану заходів. Я точно знаю, що ви є, були і будете. І ви це знаєте. І я дуже хочу, щоб ті люди, які від вас залежать, а всі залежать, вся економіка залежить від вас, вся економіка України залежить від вас, щоб вони завжди пам'ятали, що перевізник – це той, без кого вони не можуть обійтися. Дуже хочеться вірити, що до цього патетичного заклику представниці законодавчої влади справді дослухаються уже найближчим часом. We'll be right back.